їдальнях миколаївських шкіл, що обслуговує комунальне виробниче підприємство з організації харчування в навчальних закладах, тривали обшуки за фактом привласнення та розтрати майна шляхом зловживання службовим становищем. Начальник відділу розслідування злочинів у сфері господарської та службової діяльності слідчого управління Національної поліції в Миколаївській області Сергій Коновальчук повідомив наступне. В ході досудового розслідування досліджувалась діяльність управління освіти Миколаївської міської ради, комунального виробничого підприємства з харчування навчальних закладів Миколаївської міської ради та трьох юридичних осіб. За інформацією слідства, в грудні 2017 року комбінат переміг в тендері та отримав право постачати продукти до навчальних закладів Миколаєва. В серпні 2018 року КП уклало договір з одеським підприємством на постачання молочної продукції. Вказане товариство з обмеженою відповідальністю постачало на адресу комунального підприємства молочну продукцію, а саме вершкове масло, сир твердий та кисломолочний. Встановлено, що жирність, частка молочних жирів в вершковому маслі складала менше 1%. Тобто, згідно тих висновків, які наявні в матеріалах провадження, вказані продукт не являвся вершковим маслом взагалі. В лютому 2019 року уклало договір з підприємством з міста Одеси. Під час розслідування було встановлено, що як перше товариство, яке постачало цю продукцію, так і з яким було укладено договір у лютому, а також постачальник, який надавав продукцію цим товариствам, знаходяться за однією тією ж юридичною адресою. І фактично засновники, директори, вони переплітаються, це одні й ті ж особи. Поліція провела 120 обшуків на території навчальних закладів Миколаєва та 15 на комунальному підприємстві. Сьогодні комбінат призупинив свою діяльність, машини з продуктами після візиту правоохоронних органів не виїжджали до закладів освіти. Нам вдалося потрапити на територію підприємства, однак співробітники відмовили спілкуватись з журналістами. Ніхто не може, нема вас людини. Перший заступник міського голови Володимир Криленко говорить, якість вилучених продуктів в школах та на комбінаті перевірятимуть на експертизі. Це злочин. І той, хто це зробив, має відповідати як злочинець, а як по-іншому. Я звертаюся до керівників шкіл, які також мають дивитися, що вони дають дітям. Я не отримував останнім часом якихось нарікань від керівників шкіл. Зі слів заступника мера, комбінат харчування обслуговує близько 90% навчальних закладів міста, як школи, так і дитячі садочки. В деяких постачає вже готову продукцію, наприклад, в школи номер 17 і 39. Тут, кажуть, обшуків не було. Знаю одне, у нас обшуків не було і претензій поки ніяких не було, не можу нічого сказати. Марія Тарасюк говорить, нарікань з боку батьків немає. Я знаю, що мені дитина говорить. Я знаю, що моя дитина говорить. Сьогодні ми їли те. Було смачно. А те я не їла. А чому не їла? Бо я таке не люблю. Юрист Юрій Барк, який відслідковує тему дитячого харчування, розповідає, особисто навідується до шкіл, аби перевірити їдальні. Наприклад, в 29-й школі, 40-й, 43-ю також скуштував, в 48-й також не дуже добре харчування. До речі, найбільше скаржиться саме з 48-ї. Розповідає, якість їжі, яку дають школярам, суперечить нормам. Я б не хотів харчуватись тим, що я бачив. По-перше, вона суперечить нормам законодавства. Вона холодна, її розігрівають мікрохвильовці. Вона жахливого кольору, особливо пюре – зелене. Зараз триває слідство за фактом зловживання службовими обов'язками та підміни продуктів харчування дешевшими аналогами. Буде прийнято рішення відносно всіх службових осіб, які причетні до вказаного злочину, та винні особи будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Саме ті службові особи, корисний умисел яких переступив через дітей. Катерина Балєєва, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.